це Орден Дружби Народів. На площі Дружби Народів у Кропивницькому знак підлягає декомунізації, вважає координатор громадської організації «Рух опору капітуляції». Цей орден був заснований на 50-річчя створення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Іншого навантаження, власне, не несе. Тобто це саме орден, який символізує СРСР, символізує ту епоху, яку ми намагаємося декомунізувати. Він містить герб Радянського Союзу, серп і молот, містить напис відповідний. Воно вже давно мало б бути демонтовано звідси. Дмитро Завражний мешкає в будинку поряд. Прям вікна виходять на серпи і молоти, розумієте? Це нонсенс, тому що влада йде по шляху найменшого опору. Те, що їм було зручніше, менше туди треба ресурсів, вони типу демонтували. Але там, де треба залучати якісь інженерні потреби нашого міста, то це дуже важко. На День Конституції поряд з радянською зіркою представники руху опору капітуляції почепили державний прапор України. На цьому відео ви бачите, як це було. Тоді підготували звернення до міського голови з проханням перейменувати площу та прибрати звідси Орден Дружби Народів. Дружба народів яких? Це дружба народів тих, хто були окуповані Росією фактично. Тобто нашим нинішнім ворогом, з яким ми воюємо на Донбасі, який окупував наш Крим, і з яким дружби бути не може, поки все не повернеться. Офіційної відповіді ми ще не отримали. Запрошення на зустріч з Андрієм Павловичем також ми ще не отримали. Такий вигляд мають колони будівлі міської ради. Ми бачимо серпи з молотами, тобто герб Радянського Союзу, який має бути демонтований за законодавством про декомунізацію. Це сквер Слави на вулиці Соборна. Тут знаходиться ось такий пам'ятник героям, що боролися за владу РАД. Від нього відходять гранітні плити, руйнуються стела. Пам'ятника борцям за радянську владу. Ну, зрозуміло, що не так. Борці за радянську владу, вони підпадають під декомунізацію. Тобто ось боєць у Будьонівці, революціонер, який здійснював жовтневий переворот, окуповував Україну у 17, 18, 21 роках. Він тут стоїть і прославляє саме цей нібито подвиг. Він не стоїть на балансі ні в якої структури. Бюрократично його демонтувати немає жодної проблеми. Такий напис зберігся на будинку на вулиці Соборна. Слава ГОІЧС робочому класу. Чому ГОІЧС? Тому що частина букв вже впали. Вони і ржаві, вони не тримаються там, і від вітру вони падають на землю. Пам'ятник чекістам. Чому чекістам? Офіційна його назва насправді пам'ятник правоохоронцям. Але це маленька копія пам'ятника чекістам, який знаходиться в місті Києві. Знаходився. Він під час декомунізації в Києві був демонтований. А в нас він не демонтований, тому що є така офіційна зачіпка, що його офіційна назва в Кропивницькому не пам'ятник чекістам, а пам'ятник правоохоронцям. І його замість того, щоб демонтувати, його реставрують. Як трактувати закон про декомунізацію, розповідає адвокат Юрій Деркаченко. Він правильно називається про засудження тоталітарних режимів, комуністичного та націоналістичного. Він був прийнятий в 2015 році, передбачена відповідальність кримінальна за розповсюдження і їхню агітацію символів тоталітарних цих режимів. Передбачає відповідальність обмеження волі до 5 років або позбавлення волі на 5 років з конфіскацією майна. Я не вважаю, що дана символіка підпадає під кримінальний кодекс. Чому? Тому що виявити суб'єкта, який його розповсюджує або рекламує, так би мовити, виявити неможливо. Його просто потрібно ліквідувати, мати політичну силу, таким чином позбутися цієї проблеми. Ось що про декомунізацію площі Дружби Народів сказав міський голова під час наради в понеділок. Це радянська символіка, і ми назву Площа Дружби Народів не зачіпаємо і немає ніяких на це підстав, а сам знак в нормальному режимі прибрати, поставити флагшток або ж то переговорити з управлінням архітектури і як можна скоріше
внести пропозицію, що там повинно бути. Коли у Кропивницькому демонтують пам'ятники та інші об'єкти, які підпадають під закон про декомунізацію, знімальній групі Суспільного дізнатись не вдалося. Представник прес-служби міськради Ігор В'юн сказав, це питання не коментують. Знімальну групу запросять на демонтаж. Коли це буде, не знає. Олександра Ільченко, Роман Сташенко, Анатолій Басисти, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.